Как дела? Хорошо, это отлично. Я очень болею. Да, я знаю. Такое бывает, все болеют. Дев'ятирічна Мирослава з лікарні записує відео для свого дядька Сергія, бійця 93-ї бригади «Холодний Яр». Вона його бажає і дуже хоче, щоб він вже к ній приїхав. Вона його любить, вона за безум'я його любить і живе ним. І його підтримка для неї – це просто… Дівчинка вже місяць прикута до лікарняного ліжка. У неї перебиті ніжки. Коли російська ракета влучила у її будинок, Мирослава була на вулиці, і це, напевно, і врятувало її життя. Адже квартиру мами з донькою знищив удар окупантів. Тепер вони живуть у лікарні. Мирослава вже перенесла кілька операцій, а мама її цілодобово доглядає. Зародиші, слава Богу, вже пішли по переживанню костей, тому що у неї два переломи бедра. И рваная рана на ножке. Старается садиться, тяжело ей это дается, но психует, садится. Ребята, это нет подъезда. Це перші хвилини трагедії. 14 січня російська ракета зруйнувала тисячі доль. Жертвами терористичної атаки стали 46 людей. Рятувальна операція з пошуку людей під завалами тривала майже 70 годин. Працювали сотні пожежників, правоохоронців, комунальників, волонтерів та містян. Більше 80 мирних жителів дістали поранень. Сотні залишилися без даху над головою. Російський снаряд зруйнував два під'їзди. Відновити неможливо близько 200 квартир. За допомогою спецтехніки Олександр виносить уцілілі меблі. Його оселя на п'ятому поверсі. Дістатися сходами неможливо. Під'їзд напівзруйнований, тому все, що може забирати, витягає через вікно. Чоловік поки живе у родичів. Ну, що можна сказати? Ну, війна. Ну, що я можу сказати? Ну, як є. Остається ли сил держатися? Ну, остається, звісно. Є діти, ради них і держимося. Привіт, Маріуполь! Віктор – альпініст-будівельник із Маріуполя. Разом із колегою вже місяць ремонтують фасад вцілілої частини будинку. Ми одні, от, дивіться, один, другий, третій, там четвертий, п'ятий, шостий, і вон там ще дві квартири переділували. Всередині будинку щодня працює до 5 будівельних бригад. Ремонтники міняють розбиті двері та вікна. Вже відновили 900 вікон, ще майже 500 на черзі. Як тільки завод віддасть нам вікна, то дві тижні ми їх встановимо. Оця жовта кухня, про яку всі знають, це кухня родини Кореновських, там, де загинув батько. І з мого вікна, на жаль, видно саме цю кухню. Це не боляче, це нерозуміння. Чомусь саме цей під'їзд, чомусь ця родина. Будинок Вікторії у цьому ж дворі. Вибухова хвиля у її квартирі вибила вікно. Дівчина вціліла, бо вмить терористичної атаки була у знайомої. За кілька годин дніпрянка вже була на місці трагедії і одразу рушила на допомогу в центр єднання. Його одразу після удару розгорнули в приміщенні комунального дитячо-юнацького центру. Вже у неділю ми зрозуміли, що допомоги більше, ніж місця, де це можна зберігати. У нас повністю наше фоє було заповнено от від столів до гардеробу. Це все були речі. Довіз розкладачок, подушок, постіль, ковдри. За час, за годину, за дві ми були готові прийняти 100 осіб. Та прийшло набагато більше. Тільки не на нічліг, а за теплими речами та їжею. Скільки тонн видали постраждалим, підрахувати важко, згадує пані Ірина. Перші 2-3 тижні надходили люди, які постраждали, там, вибити вікна, там, незначно, зрівняння незначні такі от поранення. А от четвертий тиждень почали приходити люди, які втратили своїх рідних. І для мене був четвертий тиждень самий найтяжеліший. Прийде цей момент, коли треба буде уїжджати відсюди, а куди? І без мужа я сама її виховую. Як і чого далі буде? Не знаю, куча в голові питань. Та головне питання, зізнається Марина, як поставити доньку на ноги. Жінка хоче її відправити на лікування та реабілітацію у спеціалізовані клініки за кордон. Треба стремитися ножки більше розробляти і стремитися до розробки.
А само это тяжело. Травматолог приходил, сгибайте ногу. Она начала кричать, оно начало хрустеть. Я стала с ногой и не знаю, куда мне ее надо, ну, ложить. Але між болісними процедурами, перев'язками та операціями вже є моменти, коли Мирослава починає посміхатися, а ще змінилася тематика її малюнків. Это страшные тоже картинки, глаза зачеркнутые, ракеты у нее долго были, летающие, она перечеркивала их, зачеркивала. То сейчас уже хоть как-то она старается даже того же пса-патрона нарисовать уже, уже какую-то кошечку она рисует. У Мирослави з'явилась мрія вже у новій домівці завести собаку. А ще дівчинка попросила через наш сюжет передати привіт дядькові та його побратимам. Привіт, 93-я бригада. Спасибо, що мене прийняли. Я вас дуже люблю. Яри, холодний яри, вперед! З Дніпра Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».